Лунапарк на кладовищі. Ви собі таке уявити можете? У селі на Дніпропетровщині фанати самопроголошеного святого віджали місцевий цвинтар. Навколо місця поховання свого батюшки звели чудернацький дім-музей із велетенськими фігурами казкових тварин, фонтанами та пальмами. Тепер на кладовище суне ціла армія паломників, бо вірять, що там трапляються дива. Ще й п'ють цілющу воду просто з-під могил. Терпець селян остаточно урвався, коли дізналися, що частину їхнього цвинтаря релігійні фанатики потайки приватизували разом із їхніми покійними родичами. А згодом взагалі перестали пускати похоронні процесії через центральні ворота. На що тепер готові обурені люди, аби відвоювати вкрадені могили? Це треба бачити. Просто кров із очей. З самого ранку просто посеред могил вирують пристрасті. Тут столи, тут піраміди, там архітектура ще одна. Не пройти, не проїхати. В нас тут рідні поховані. Вони все перекрили. От скажіть, будь ласка, оце все. Все заполонено, тому що це все наше. От ми. Просто от ми. І все. Це кладовище села Свято-Васильівки. Сюди масово прориваються селяни, бо обуренню людей вже немає меж. Ми добиваємо, щоб нашим покійним можна було спокійно віддихати на своїй землі. А не отут цирк оцей зроблений. І скотеку ще треба зробити, і все. Цирком люди називають увесь цей чудернацький цвинтарний декор. Впритул до могил велетенські фігури казкових тварин, макети вітрильників та підводних човнів, фонтани, будинки для птахів та навіть пальми. Усе вінчають кольорові куполи. Цирк? Ну скажіть, що це не цирк? Їх тут не було, це вже нове. Ми їх сказали, відкрийте нашу територію, відкрийте нам нашу капличку. Вони оце настроїли. Луна-парк на кладовищі з'явився після того, як тут захоронили священника, отця Рафаїла. В селі він народився та заповів себе поховати, хоча служив в іншому районі. Доглядати могилу батюшки приїхали його жвіряни. Буквально окупували цвинтар і почали зводити тут дім-музей. Бо самі ж оголосили Рафаїла святим. Он настоятель наш был, если будет. Он не умер, он жив. У Бога все живі, святые, все живі. Это секта, это секта. Они в церковь не ходят. У нас не признают ни одного священника. Да. Не інакше, як сектантами селяни загарбників не називають. Жодна з українських церков фанатів Рафаїла також не визнає. Проте вже з'явилася ціла армія паломників. Вони й атакують кладовище, бо тут їм обіцяють дива. Щоправда, не безкоштовно. Там білочки, там собачки. Це все для бізнесу, щоб привлечь людей. Проект. Люди страждущие, болящие, они приезжают сюда, они не понимают, что это чистой воды бизнес. Маслечко купите, да. Воду купите. Одна бутылочка такая красненькая, 125 гривен, пустая. За гроші тут можна придбати не лише землю з надгробка священника, а й випити цілющої води просто з-під його могили. Это у них целебная вода называется. Он, гляньте, ковшик набирать, кружки, чтобы они тут пьют. На кладбище может быть целебная вода при трупах. Тут люди потравятся. Яд, трупный яд. Незваних гостей селяни терпіли, доки раптом не з'ясували, що частину і без того окупованого цвинтаря у них нахабно вкрали. Приватизоване кладовище разом із могилами. Про те, що їхні покійники раптом стали приватною власністю. Люди дізнались випадково. Це і стало для селян останньою краплею. І що мені тепер робити? Що мені тепер ходити до них заплатити, щоб вони мені розрішили прийти до могили до чоловіка? Повбивала б їх усіх, рядом поклала. Оце одне, що в мене таке желання було. 1,5 гектара землі разом із могилами, центральним входом та охоронною зоною навколо приватизувала одна з поклонниць самопроголошеного святого. Ось вона, нова власниця сільського цвинтаря. Я, да. На мені все. А так, приватизували на мене і все. Тими вопросами займались адвокати. Відтоді відвідати могили родичів для селян велика проблема. Я похоронила тут мужа. Приїхала з дітьми провідати. Вона вискакує, у вас грязні ноги. Я говорю, ну ми
почистили ноги. У вас все равно ноги грязные. Так что нам, говорю, разуваться, одевать бахилы? Ну, это нормально, скажите. А віднедавна нові власники взагалі закрили центральні ворота для похоронних процесій. Нести небіжчиків на руках люди змушені через поле. Я привезла покойника місяць назад, ви мені що творили? Ми не могли покойника донести на могили. Ми не могли пройти, вони закрили цю калітку. Оту калітку вони не можуть розвернутися, їм прийшлось, машина стала тут, вони відкрили рот. Грязюка, куди? Прийшлось нести руками по старшій грязюці, аж туди покойницю, щоб похоронити. Як таке взагалі можливо? Голова села каже, від обласної адміністрації до СБУ та Офісу президента скаргами бомблять усі інстанції. Там процедура оформлення цієї земельної ділянки особлива. Її може приватизувати тільки комунальне господарство для захоронення людей. Іншої процедури не буває. Не знаю, з яких причин у Держгеокадастрі ця земельна ділянка вважається рілею. Як частина сільського цвинтаря раптом перетворилась на ріллю, в сільраді лише здогадуються. Ілі помилка, ілі не знаю, з якого це дива. У проєктанта вона вирисувалася в ріллю. І прописана охоронна зона, і людині віддають у цю охоронну зону, яка господарська діяльність біля кладовища. А от в Держгеокадастрі, де і видали дозвіл на приватизацію цвинтаря, жодних порушень не побачили. Натомість шахрайство та самозахоплення землі вже розслідують у поліції. Перевіряється щодо всі ці факти і щодо введення в оману вірян і щодо оформлення їхніх права власності на нерухоме майно. Ми просимо просто убрати цю територію, оці картини і просто оцей цирк. Якщо ж поліція не впорається, селяни вже вирішили, спокій живим та мертвим на цьому цвинтарі повертатимуть бульдозером. Бульдозер, тільки найдем хороший. І люди прийдуть, молодці, акумулятор, а в них теж хочуть підігнати свої. І все зробимо. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.